Мої вітання, шановні телеглядачі. Нині у нашій студії головний лікар Калузького центру надання первинної медико-санітарної допомоги Михайло Гаврилишин. У програмі «Діалог» будемо говорити про роботу очолюваного ним медичного закладу у цьому 2019 році і про плани на наступний рік. Рада вітати вас, пане Михайле, у нашій студії. Доброго здоров'я, шановні калушани. Підходить до завершення 2019 рік. Як працювалося очолюваному вами медичному закладі в цьому році? У умовах, в нових умовах, умовах реформування медичної галузі? Можна говорити, що цілий рік – це для закладу вдалий. Я хочу і я невтомно дякую нашим калушанам і громаді міста Калуша, які прийшли і записалися і обрали свого лікаря в нашому центрі. На сьогоднішній день у нас 62 500 декларацій. Це є так, для таких установ досить непогано і багато, скажімо так. Це дозволяє оця згуртованість громади навколо цього питання, дозволяє нам, адміністрації та колективу міського центру, крок за кроком здійснювати певні кроки до покращення якості медичної допомоги та умов перебування як в поліклініках і наших філіях пацієнтів. Люди, які приходять в установу, бачать, і перш за все вони бачать ремонти, що у нас робляться, і ті зміни. Ми давно про них мріяли, але не могли реалізувати. Не забуваємо ми також про діагностику. До того, що в нас було закуплено раніше лабораторне обладнання, оновлюються меблі, оновлюються всякий медичний інструментарій. Дуже багато зроблено цього року для покращення матеріально-технічного забезпечення установи. А це все говорить про певний фінансовий стан закладу. Не можу не відмітити добрим словом Калузьку міську раду. Перш за все, депутатів Калузької міської ради та міського голову Ігоря Володимировича Матвійчука. Хоча ми очікуємо і хочемо, прагнемо зробити більше, в першу чергу більше ми всі працюємо для громади міста Калуша. Той, яка є, яка буде об'єднана взагалі для всіх відвідувачів, які до нас приходять. Хочу сказати наступне, того, що основне змінилося, і люди ще на це не відреагували, що всі медичні заклади стали комунальними, некомерційними підприємствами, небюджетними установами. Небюджетними закладами. Це зовсім міняє принципи, які були комуністичні, і ті підходи в діяльності цих установ. Зокрема, я хочу сказати, що за ті кошти, що ми залучили з Києва, бо ми не фінансуємося з міського бюджету, за 10 місяців установа сплатила 9 мільйонів 340 тисяч різного роду податків. В тому числі в міський бюджет більше 3 мільйонів. Це ми хочемо і прагнемо більше, але щоб ви розуміли, що в наших стосунках з громадою міста і з міською радою, ми виходимо на якийсь інший етап, не тільки дай, розумієте, не тільки дайте мені і дякую вам, розумієте, ми також є партнерами громади, і робимо свій посильний внесок також і формування бюджету нашого міста і нашої ОТГ. В цілому, то час такий вже, що 35 днів до завершення нового року, щоб підводити підсумків, і завершення одного року автоматично є початком наступного. І зараз цей період є дуже важливий в плані організації, планування роботи на наступний рік. Ми більш-менш з оптимізмом дивимося в майбутнє, бо в нас є певні мінімальні фінансові такі можливості задовільняти нашу попит, що в нас там
ті, що у нас виникають питання по ходу. Але є ряд питань, які потребують підтримки міського голови, депутатів міської ради, на що ми щиро розраховуємо. От. Зараз такий складається період, і ви можете всі калушани це проаналізувати, що ні центральні органи влади, ні міська влада будь-яких міст і будь-яких населених пунктів не спроможні робити переоснащення установ кожні там 5-7 років, як того вимагає технологія чи вимагають нормативи. Розумієте? Це є виклик для всіх нас, і він потребує переосмислення кожного з нас, як ці питання вирішувати. Є декілька варіантів вирішення цього питання. От. Ну, одним із таких вирішень цих питань – це є питання співучасті громадян в тій чи іншій мірі у відшкодуванні певних видів послуг і тому подібне. Розумієте? От. Так що з нового року можливий варіант платних послуг? Ну, платні послуги у нас поки що вони є, затверджений перелік, який ми дотримуємося і зараз. Але є моменти, які ми, наприклад, не можемо обійти. Розумієте, якщо ви візьмете технологію постановки аналізів в 60-му році, в 70-му році, в 2000-му і зараз, то є суттєві різниці. І вони базуються на тому, що життя стоїть на місці, техніка розвивається, вимоги до виконання тих чи інших діагностичних процедур ростуть. Розумієте? І вони затверджені, і ми не можемо стояти на тих самих позиціях 70-х років. Розумієте чи ні? Інакше не буде. Просто ми мали би це розуміти. От. Ну, я для прикладу наведу питання по, скажімо, забору крові і виконання постановки біохімічних аналізів. Ну, добре, що в нас є гарне обладнання, дуже добре, що в нас хороші навчені спеціалісти, фахівці. Дуже дякую міській раді, що вони закуповують якісні реактиви, що в достатній кількості, що ми можемо це є. Ну, є питання таке, як постало воно в 2018 році, питання стандартизації забору крові. І нормативні документи нас, від нас вимагають, не то, що просять, вони від нас вимагають проводити забір крові в стандартизовані пробірки. Бо це йде ера стандартів і всього іншого. Якщо ми хочемо мати якість послуг, відповідно, а ми за цим туди йдемо в установу, то відповідно ми маємо звертати увагу на кожен етап в кожному процесі. Ну і прийшла черга і на це також. Ну і один із варіантів цього є те, що і пропонувала, ну і пропонує адміністрація центру. Це в більшості біохімічні аналізи здаються по протоколу раз в півроку, раз в 3 місяці. Це оплатний забір крові там, в розмірі 20 гривень, 30 гривень в таких межах, що дасть змогу нам закуповувати в достатній кількості стандартизовані пробірки і виконувати якісні аналізи. Хочу сказати, що біохімічних аналізів в особах, то в середньому у нас йде під 60 тисяч людей приходять. Це за місяць? Ні, це за рік. За рік. І тому другий варіантом цього є, що міська рада нам виділить 650 тисяч на закупівлю цих стандартних мановетів. Нема питань, ми будемо робити все, виконувати так, як має бути. Але робити не по технології ми не можемо. І відповідно то, якщо це питання не буде врегульоване, ну я знаю, може призупинитися забір тимчасово, я сподіваюся, виконання і забір біохімічних аналізів. Будемо сподіватися, що такого не буде. Пане Михайле, у державному бюджеті на 2020 рік на охорону здоров'я закладено 113,3 мільярда гривень. Планується по всій Україні відкриття відділень сучасних швидкої допомоги. На програму «Доступні ріки» передбачено понад 3 мільярда гривень. На що розраховуєте ви в наступному році? Ну, ми розраховуємо, оскільки ми зберегли колектив. У нас є
великий компонент вторинної допомоги, вторинної ланки в нашій установі, в нашому комунальному некомерційному підприємстві. Щоб ви розуміли, це порядка 140 чоловік у нас відносяться до вторинної ланки. Це є в більшості лікарі діагностичної, консультативної, діагностичної сфери, консультативні, кардіологи, невропатологи, онкологи, ендокринологи, кого я там ще не назвав, окулісти, всі, розумієте, всі, що на ологи і тому подібне, це всі у нас є в повному спектрі. І весь цей рік, що у нас був, ми їм платили і утримували, і оплачували зарплату з коштів НСЗУ, що, в принципі, неправильно, бо в інших містах за це платила міська рада, за вторинну ланку. І от ми розраховуємо, що цього року у нас на цей перший квартал нам також буде прийнято рішення міською владою виділити частину субвенції, яка приходить на перший квартал на надання вторинної допомоги. І сподіваємося, що ми стартанемо так, як і всі, з 1 квітня по наданню вторинної допомоги, по наданню послуг через програму від НСЗУ. Бачите, я щиро бажаю колегам зі екстреної допомоги, з іншим видів служб, стаціонарної допомоги, успіхів у впровадженні реформи і щоб в них все складалось гаразд. Відповідаю я за первинну ланку, вторинну, то, що в нас є за даний наш заклад. І, відповідно, мої всі сподівання і зусилля основні зосереджені суто на вирішення тих питань, які стоять перед нами. Розумієте? Це прошу це зрозуміти. Відповідно, ми готові до праці. У нас, слава Богу, колектив згуртований. Я очікую в цьому році і очікують ці медичні працівники, що орієнтовно десь в червень-липень ми мали би, якщо ми успішно це все піде, ми мали би їм підвищити заробітну плату, бо лікари 4200 і медсестра 3800 в цих межах, зараз буде більше, там мінімально піднімається, знову ж таки. Це не зовсім воно правильно, можу сказати, як на мою думку, неправильно, що медичні працівники отримують таку низьку зарплату. Розумієте? Ми чекаємо цього. Роботи не боїмося, готові працювати. Нам є над чим працювати, це правда. Багато є недоліків і є над чим працювати адміністрації, і де там вдосконалюватися. Але все-таки, кажу так, як є, ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. Це нам говорить, що в нас вже є база, в нас є колектив. У нас це одне із основних питань в реформі – це збереження колективу. Бо гроші рано чи пізно приходять, вони знаходяться. А як не буде кому-то працювати, це вже гірше. У нас виникають вже проблеми із середнім медичним персоналом, з молодшим медичним персоналом. Люди розраховуються, особливо молоді, їдуть в Польщу, Чехію, Німеччину, виїжджають. Вони не погоджуються з тою політикою, яка проводиться в Україні, що медик має бути бідним. Розумієте, люди? Це неправильно. Пане Михайле, а як працюватиме очолюваний вами медичний заклад в умовах формування Калузької ОТГ? Ми готуємося до цього. В принципі, це є державна лінія, державна позиція, це йде виконання закону про створення цих ОТГ. Вже процеси в нас в місті, як ви знаєте, йде процес добровільного об'єднання оцих громад. Поки що задіяні села Кропивник, Мостища, Сівка Калузька, Студінка, Вістова, Бабин Зарічний, Середній Бабин. Є політична воля влади з тим, що всі люди, які працюють на цих місцях, в цих закладах, вони всі будуть без виключення прийняті на роботу, коли це відбудеться, ці всі об'єднавчі процеси, будуть прийняті на роботу в Калузький міський центр.
наше підприємство. Ну, є питання, є. Ми думаємо, як оптимізувати нашу роботу, як скоротити і полегшити час переукладання декларацій по селах, бо там у тих лікарів, що ми переходимо на іншу інформаційну систему, відповідно, треба буде переукладати згідно тих положень, що є в НСЗУ, переукладати декларації. От. Я впевнений, що ми впораємося в короткий термін, ну, я так думаю, до 2 місяців ми перепишемо все населення на 85% то, що було в них на даний момент. А можливо, і залучимо і нових. От. Хоча багато людей з тих населених пунктів напряму уклали декларацію з лікарями Калуського міського центру. Наприклад, от. Мостищі, так? Так, наприклад, Мостищі. Та з кожного з тих сіл є люди, які мають, видно, транспорт, мають можливість в комунікації легко під'їхати чи в спілкуванні з тим чи іншим фахівцем чи фахівцями в нашому центрі. От. Ну, проблемою з амбулаторіями проблем не передбачається. Проблемні питання – це є утримання ФАПів. Є різні моменти, різні бачення, бо в цій реформі за ФАПи НСЗУ грошей не оплачує, не платить. І це вони так кажуть, хочете собі тримати? Тримайте, але платіть самі. Ну і так виходить, що чим більше ФАПів, це є величезне навантаження на фінансовий стан підприємства. Я сподіваюся, що буде прийнята програма при міській раді стосовно підтримки функціонування ФАПів, чи як вона там буде називатися. Я навіть погоджуюся, щоб ці всі ФАПи були в прямому підпорядкуванні виконавчого комітету, оскільки там є міський голова, там є старости сіл, все інше. Вони якраз би тримали руку на пульсі, і там чи виплачуються там гроші, чи не виплачуються, от, відповідно. А організаційно і методично ми могли би це організовувати там роботу. Ну, це так як варіант з тим, щоб ну, один бути відповідальними одним перед одним і розуміти, що це є фінансові проблеми. І влада теж має це розуміти, що воно все гарно, але якось воно має бути коректно по відношенню тих працівників, які залучають кошти в заклад. От. Ну, це є, я переконаний, що ми це зробимо швидко. У нас є певні напрацювання. От. Тим більше є підтримка міської влади, влади конкретних населених пунктів. І ми вирішимо ці всі питання з достойно і з перевагою для цих жителів цих населених пунктів. Бо різниці вже немає, що Калуш, що Мостище, що Кропивник. Людина приходить і користується всіма благами, яка створила територіальна громада міста Калуша в нашому закладі, бо це все є майно територіальної громади, власність територіальної громади, земля територіальної громади. І цим цим будуть користуватися всі ті люди, які є членами об'єднаної територіальної громади міста Калуша. Я думаю, що ця реформа в плані медицини розширює доступ людей до медичної допомоги, до якісної медичної допомоги. Бо ще раз кажу, у нас 115 лікарів в закладі. 115, розумієте? Це великий колектив. Це великий колектив. І ну, не може бути, що всі там не фахові, не ще чогось, бо нарікання ми чуємо, працюємо над цим. Але, в принципі, це великий крок в наданні допомоги, в доступності до цієї допомоги в наших закладах. Я хочу нагадати, що ми працюємо з 8 години до 8 вечора. Ви не знайдете ніде в нас в області такої установи медичної, яка би працювала в той час, скажімо, після 5 чи 6 години. Не знайдете. Ми йдемо на зустріч людям, ми виходимо на роботу, організовуємо процес. От. І працюємо над нашими вузькими місцями, щоб ми могли приймати більше людей, щоб вони були доступні для наших людей. Ну, ми стараємося, бо без громади міста
втрачає сенс всі будівлі, вся техніка, вона втрачає сенс, розумієте? І я тут переконаний, що і влада міста, і медичні працівники, і депутати міської ради, і, як показав час, переважна більшість жителів нашого міста розуміють це, і ми їм вдячні за спільні зусилля по досягненню результату. Пане Михайле, я вчора в одному із сюжетів на центральних каналах бачила інформацію про те, що не вистачає бланків лікарняних. У нас у Калуші як з цим справа? На даний момент в нас ми всім забезпечені. Бланки ми отримуємо централізовано в обласному інформаційно-аналітичному центрі. У нас також був період із років 3 чи скільки тому, що ми друкували тимчасові бланки. Це є питання, ну, таке, бувають такі питання з перебоями і з замовленнями в друку бланків. Вони були і раніше. Я до цього відношуся спокійно, бо в нас є друкарня, якщо це то за день вже є бланки. У мене ще лишилося з тих часів стопка бланків, ще такі фіолетового кольору, ще десь в сейфі стоять. Це не є проблема. От. Основні наші проблеми, ну і можна сказати, певне розчарування цього року, це є ситуація з виділенням земельної ділянки для будівництва поліклініки біля Каменя Незалежності. Ну, я не хочу ще робити поспішних висновків, ну, процес невиправдано затягнувся, не буду нікого звинувачувати, в результаті, ну, щоб люди розуміли, що ми всі хочемо обслуговуватись в хороших, достойних умовах, де було б багато відділів, в тому числі я переконаний в тому, що ми хотіли би, щоб у нас були реабілітаційні відділення, розумієте, різного спрямування, от, яких ми зараз не маємо. І не маємо можливості їх ні розмістити, ні утримати на тих площах, що в нас є. Отже, На перспективу для Калуша, навколишніх районів, я вже не говорю про Калузький район, бо адмінреформи, як говорять, на цьому не зупиниться, що будуть приєднані Рожнятівський, Долинський райони і все інше, що люди мали би мати такий центр по наданню медичної допомоги. Я щось так думаю, що за 2-3 роки медики навіть в поліклініці будуть працювати, частина служб, в цілодобовому режимі. Ми всі до цього йдемо. От побачите, згадайте мої слова. Ми йдемо до того. І відповідно хотілося б, щоб громада спромоглася на... Я мрію про це, я не скриваю цього. Щоб цей центр, щоб нова поліклініка все-таки постала в місті потужна і така, щоб на... Ну, не скажу заздрість інопланетянам, ну, щоб вона була достойна, щоб там були достойні умови, як комунальні, так і відповідно діагностичні і фахові, розумієте? От. І це є розчарування, що це питання якось затягнулося, там щось було не прийнято, там щось прийнято, судові розгляди, ну, вони не йдуть, оце весь це возня не йде на користь громаді міста. І я вважаю, що це, ну, було би добре для всіх калушан, щоб це було закріплено за установою, вирішено і там ще пару земельних питань з тим, щоб ми могли поволі приступити, бо будівництво не швидкий процес в наших умовах. Коломия 7 років будувала, але зробила. Зробила і він функціонує, поволі він оснащується і є на користь, це все працює на людей і для людей. Розумієте? Оце таке є розчарування. Друге, ну я вже це до цього торкався, ми не спроможні самостійно вирішити питання придбання дороговартісної техніки. На жаль, у нас так, бачите, якось так складається, що законодавець, от євробляхерів, він розуміє і знижує їм мито. А на медичне обладнання 100% мито лупить на кордоні. Ну де от наші оті депутати Верховної Ради? Ну, хай виступають з ініціативами. Для прикладу, як, образно, якщо мамограф 10 мільйонів, це при ліквідації цього мита він буде 6 мільйонів. Ну, 6 мільйонів – це вже інше питання. Вже можна щось і вирішувати, і говорити. І це стосується всього іншого того обладнання, яке не виробляється навіть в Україні. О.
Я вважаю, що це серйозне питання в межах цілої України і всього іншого, яке потребує вирішення. І якщо влада там червона, зелена, яка там ще є, думає за здоров'я людей, то вона має робити певні кроки, а не робити якісь гасла і кататись на велосипеді. От. І тому питання переоснащення всіх установ. От у нас скільки установ залишилося, прийдіть, і вам всі скажуть, як адміністрація, так фахівці, що їм треба обладнання. Ну, пройшов той час, що тільки лікар зі слухавкою. Пройшов. Треба людям і аналіз, і рентген, і відповідних обстежень, і всього іншого. На сучасному рівні, щоб воно було. Ну, а державна політика в цьому ведеться, декларується, що ми за здоров'я і тому подібне, навіть вакцинуватися починають. А з того, щоб зробити реальний крок з тим, щоб переломити ситуацію і там на 3 роки переоснастити заклади медичні, ну, щось в ту сторону не доходить. Турборежим не включається. Крім переоснащення медичних закладів, які ще виділити такі основні проблеми медичної галузі взагалі в Україні? Ну, взагалі в Україні я, може, не буду отак... Ну, то в нас місць. Отак, оце. Ну, бачите, ми йдемо... Ми нічого нового не видумуємо. Перше, ото, що це ніхто нічого нового не видумує. Це є просто, от, як виявляється, поліклініка з первинкою, вторинкою, виявляється, що це європейський досвід. Розумієте? Європейський досвід. Щоб людина в одному місці могла отримати консультації і діагностику у своїх отих найбільш поширеніших і навіть чуть більше станів і захворювань. Розумієте чи ні? А ще донедавна, 8 років, ну, до 8 років, то постійний прес було, давайте роз'єднаємо, давайте там скоротимо, а давайте розіб'ємо, а давайте ще щось, оці експерименти оце проводити. Ну, в нас багато таких питань є. Ну, крім страхової медицини, людство ще нічого не придумало. Хоча вони, там, де воно існує, частина людей незадоволені страховою медициною. Задовільнити повністю всіх, щоб всі були, неможливо. Але мали би мати, медики мали би мати комунальні умови, мали би мати техніку з тим, щоб надавати цю допомогу. Бо якщо, зрозумієте, якщо не буде цього, ну всі відчули вже, вон, за мамографію вже всі їздять в Франківськ. У нас був, до речі, єдиний мамограф не в обласних центрах, в області. То всі там мамографи тільки, ну, всі концентруються в Франківську, підприємці концентруються в Франківську, у них там свої прорахунки на кількість людей, на кількість пацієнтів, вони не зацікавлені, щоб там їздили, щоб десь щось було. От. А стандарти на Заході інакші. Там на 25 тисяч томограф, одрахуйте на Калущині, такого, як в нас зараз буде, за 70 тисяч, що мало би бути 3 томографи вже стоять нових. Ну, ми що? Ну, і це є. Це в такому плані. А для чого воно нам потрібно? А для того воно нам потрібно, в першу чергу, це є онкологія. Це є серцево-судинні захворювання. Розумієте? З тими, щоб, ну, нема зараз такого. Ми мусимо, навіть там прийшли, щось не так, треба робити, точну діагностику проходити. Розумієте чи ні? Без діагностики, без обладнання не буде діагнозу. Не буде діагнозу. Ну, а далі вже це буде видно. Ну, таких особливих, щоб я щось там мріяв, якусь місячну лабораторію у нас будувати, в мене такого немає. От. Є крок за кроком, є питання, їх треба вирішувати. Сьогодні, завтра, позавтра, але кожен день, так як казав один класик, вставай і кажи, що ти зробив для цієї справи. Це основне є. Це для нас є основне. Для того, щоб ми могли надавати і на наступний рік. Оце я, для мене цілі 2, це є переоснащення і це є підвищення заробітної плати працівникам центру. Розумієте? Оце є 2 конкретних цілі, які я ставлю перед собою, на які, ну, згуртовано працює і колектив, і всі наші дії на це мають бути направлені. І дуже просимо міську владу звернути на це увагу. Я розумію, що лишніх грошей ніде немає. Я повторюю, що ми цінуємо і для нас доречна кожна копійка, яка виділяється з міського бюджету. Це для нас дуже суттєва допомога.
Ну, зараз таких звичайних кроків, ми за них вдячні, але їх мало. Нам треба цього більше, щоб ми зробили цей крок, якісний крок в переоснащенні установи і в фінансовій стабільності нашого закладу. Ну, то це то, що болить і то, що ми прагнемо. І всіх запрошуємо завжди до нас на обстеження. От, все працює, техніка вся працює. Зараз ми ще збільшили трошки час прийому, збільшили лікарями УЗД-діагностики, бо цей метод цей дуже популярний, то як позаписується, то вже до Нового року вже весь запис записалися. Ну, йдемо там, де є вузькі місця, щоб стараємося це розрулити і задовільнити попит наших людей. Дякую вам, пане Михайле, за розмову цікаву, і нехай вам Господь допомагає втілити в життя всі ваші задумані плани, вам і вашому колективу. Може, ви ще хочете на завершення звернутися до телеглядачів? Шановні калушани, так сталося, ну це от проведення нашої реформи в місті Калуша медичної показало, що завдяки вам, бо це завдяки вам, без ваших нервів при підписанні декларації і іншого воно не обійшлося, показало, що є громада, що є згуртованість, що ви можете згуртуватися, коли захочете, і вирішити ті питання, які постають. Ну, зокрема, в нас сталося це в медицині, що ми можемо себе більш-менш стабільно і впевнено дивитися в завтра, в Новий рік. Розумієте? От. Я впевнений, що ми будемо старатися вас не розчарувати і реагувати на всі ваші зауваження критичні, які слушні, ми враховуємо це. Навіть якщо там пишуть, що нема головного лікаря в Фейсбуці, я все рівно це читаю, воно до мене доходить, і ми реагуємо на ваші зауваження і побажання. Ну і наступне – здоров'я нам всім. Ми заради вас і працюємо. І впевнений, що ви можете вирішити не тільки ці питання, що стосуються медичних питань, а й будь-які інші, які ви побажаєте за необхідне це робити. Основне – це є люди. Дякую. Дякуємо вам, пане Михайле. А нашим телеглядачам нагадую, що нині в студії був головний лікар Калузького центру надання первинної медико-санітарної допомоги Михайло Гаврилишин. На все добре, до зустрічі.